8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас працює Євгенія Голубова. Мої вітання. У Миколаєві поліцейські знайшли жінку, яку підозрюють у вбивстві свого новонародженого сина, тіло якого вона викинула у контейнер для сміття. Інцидент стався у середу 7 лютого біля житлового будинку на вулиці Крилова. Тіло мертвого немовляти виявила місцева жителька. Близько 12-ї години дня жінка виносила сміття. Як раптом в одному із контейнерів поблизу свого будинку побачила новонароджену дитину. Почала бросати мусор, смотрю, це саме дитя. Жінка якраз підійшла. Я говорю, дитя, я говорю, маленьке дитя. Я говорю, валяється мусорник, це ж треба тобі. На галас збіглися люди, хтось викликав поліцію. За кілька хвилин на місце події прибули співробітники слідчо-оперативної групи, кінологи та патрульні поліцейські. Очевидцем того, що відбувається, стала і 70-річна Галина. Жінка каже, була шокована, побачивши мертве оголене немовля. Підійшла, там було повно міліції, от, і собака вже там нюхала. Лежав дитиночок в контейнері, голенький, совершенно. Кругленькая головка, волосики черненькие такие, ушечки маленькие такие, ребеночек просто ужас. Ну, нормально, как бы ребенок родился, то есть доношенный. Попередньо судово-медичний експерт, оглянувши тіло дитини, виявив ознаки насильницької смерті. Скоріше за все, немовля задушили. Того ж дня за допомогою кінолога зі службовою вівчаркою правоохоронці знайшли матір малюка. Зазначеним фактом внесення відомості до ЄРДР за ознаками статті 115 Кримінального кодексу умисне вбивство малолітньої дитини тривають досудове розслідування, за результатами якого буде встановлено стан, в якому вчинила цей злочин жінка. Як стало відомо, 30-річна жінка, яка скоїла злочин, вагітність приховувала, а народила в ніч 6 на 7 лютого просто на балконі своєї квартири, поки двоє інших її неповнолітніх дітей спали. Разом з жінкою та дітьми в квартирі проживає мати підозрюваної та бабуся. Сусідка Галина Глущенко з ними знайома. Каже, що родина благополучна. Дуже хороша бабуся, мама, нормальна сім'я. Порядочная семья у них была. Ну, а за дочку? Дочка, наверное. То есть это бабушкина уже внучка, да? Вот она уже там вела, наверное, образ такой не очень. Мешканці будинку досі не можуть повірити, що поруч з ними сталася така трагедія. Как это так можно? Это ужас один. Собаку жалко, кошку жалко, а человека? Ну, даже если ты хотела, да? Можно же вот рядом же дом ребенка. Жінку затримано, їй вже оголошено про підозру. Тривають слідчі дії. 9 лютого мають обрати запобіжний захід. Двома старшими дітьми горе-матері 4 і 6 років наразі опікується бабуся. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. У Миколаєві не вистачає 96 лікарів і понад 60 молочних медичних працівників. Про це стало відомо в ході підсумкової медичної колегії. Щоб залучити в місто спеціалістів, їм готові надати житло. Вручили ключі від квартири молодому лікарю-терапевту. Однокімнатну службову квартиру придбали коштом міського бюджету. Володаркою нового житла стала Наталя Карпець. Жінка закінчила Українську медичну стоматологічну академію у місті Полтава. 2 роки тому повернулася до Миколаєва і працює за фахом у центрі первинної медико-санітарної допомоги №2. За словами колег, зарекомендувала себе гарним спеціалістом. Отримати ключі від власного житла і створити в новій квартирі свій сімейний затишок. Ми маємо вакансії 21 сімейного лікаря, але маємо і 13 лікарів-інтернів, які сьогодні приходять за спеціалізацією сімейна медицина і через максимум рік приступлять уже до своїх обов'язків. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.